Звідки коронавірус потрапив в Україну? Точно не зможе сказати ніхто. А от як він потрапив до наших депутатів, це знають всі. Елітний курорт Куршавель став місцем зустрічі вірусу з нашою елітою. Хто, як та з ким там був, розказуємо в нашому сюжеті. Куршавель. У цьому слові є шурхіт грошей, звук бульбашок найдорожчого шампанського. Сюди просто так не можна приїхати без соболиної шуби, депутата та мільйонера. Ми вже катаємося, погода супер. Про таке життя мріяв би кожний українець, але для багатьох це нездійсненна мрія. Навесні 2020-го цей елітний курорт залишає все більше людей, не досидівши там до кінця відпустки. Як елітний курорт перетворився на курорт хвороби? Гірськолижний світ натуральних шуб і накачаних губ тепер викликає страх і небезпеку. З домашнього карантину в лікарню інфікований на коронавірус депутат Сергій Шахов потрапив до інфекційного відділення. До елітного курорту відноситься відразу 5 сіл, до яких приїжджають мільйони туристів. Куршавель 1650, Куршавель 1550, Куршавель Ляпрас 1300 і Куршавель Сенбон 1100 метрів. 8 березня зі своїми другими половинками вже за традицією прилетіли на гірськолижний курорт групи дуже багатих людей і державних діячів з України та Росії. І саме в цей час у ресторанах, де пляшка шампанського коштувала 1000 євро, щодня інфікувалися люди. Бутусов написав про це у своєму фейсбуці. З української сторони в складі кількох груп в Куршавель літали мільярдер Валерій Хорошковський, друг президента Володимира Зеленського, мультимільйонер, можливо, вже і мільярдер Віталій Хомутинник, заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач. І не минуло й 2 тижнів, як у СМІ з'явилася інформація. 23 березня стало відомо, що заступник голови Харківської облради Володимир Скоробагач заразився коронавірусом. У судді господарського суду Києва Вікторії Джарти теж підтвердили захворювання. Дійсно, я зараз перебуваю в Олександрівській лікарні, і дійсно тест, який я робила 17 березня, показав позитивний результат. Серед хворих, що були у Куршавелі, і народний депутат Сергій Шахов. Почалося все це 3 дні тому. Саме температура почалася. Температура 38. Саме ці декілька груп українських багатіїв першими завезли коронавірус до Києва. Плеяда високопосадовців на цьому не закінчилася. Також був в Куршавелі один з найбагатших українських адвокатів і землевласників, екс-голова Офісу президента Андрій Богдан. Вони проводили час в декількох компаніях, але більшість зустрічалася один з одним на різних майданчиках Куршавеля. Екс-голова Офісу президента залишив коментар, що це неправда, але чомусь вирішив скористатися тестом. Може, перелякався? До речі, відпочивала у Куршавелі і колишня дівчина Андрія Богдана – дизайнер Анастасія Слічна. Куршавель і головна лижниця. Манить Куршавель. Кожен рік по замкнутому колу. Зараз Анастасія на самоізоляції. Ще одна українка – модель Аліна Байкова – теж на самоізоляції після Куршавеля. Дівчина на 8 березня відвідала тусовку у горах. А от Марина Суркіс, донька Ігоря Суркіса, повернулася з курорту не сама, а з COVID-19. Всі куршавельці після повернення з курорту не були на самоізоляції та без вини вешталися вулицями українських міст або ходили в елітні столичні заклади, де навіть не усюди перевіряли температуру. Тести у приватних клініках Києва за 1500 гривень закінчилися вже до 15 березня, після того, як куршавельці масово почали їх робити. Виявилося, що спроба уникнути українських лікарень і розголосу в ЗМІ виявилася дуже небезпечною помилкою, яка сприяла поширенню інфекції серед багатьох українських політиків – бізнесменів, членів уряду і депутатів парламенту. Тепер замість розкішних апартаментів, вишуканих страв від шеф-кухара, польотів на вертольоті над горами у Куршавелі, їх оточує лікарняне ліжко та пісний борщ.